Бригада швидкої допомоги отримала черговий виклик. Практично п'ята вечора, година пік, і водій Олександр намагається маневрувати, аби їхати швидко. Коли кажуть, треба швидко, дуже швидко, значить їдемо швидко. Кожна швидка повинна доїжджати на виклик за чітко визначений час. Він різниця залежно від кількості населення та відстані від станції до адреси хворого. У нас дає по городу 10 хвилин повинно бути. Але тут от в робочий день або в вихідні праздничні дні до 2 годин, тут до кольця не доїдеш за 10 хвилин, тому що забито все машини. Ми не можемо виїхати навіть з Пирогова на Європейську, тому що йде поток машин. Кожного дня диспетчер швидкої приймає десятки дзвінків. Третина від сімейних лікарів, тобто це випадки, коли доводиться перевозити хворих на ковід в інфекційній лікарні. Визовів у нас багато, звісно, і ковідних ми возимо, возимо по всій Донецькій області. Заповнені вулиці – проблема всіх великих населених пунктів. І з понеділка рухати швидка повинна з увімкненими світловими та звуковими сигналами. Со световыми мы будем ездить постоянно. Если у нас будет транспортировка тяжелого больного, значит, до больницы мы будем возвращаться и со звуковым сигналом. Со световым сигналом мы будем ездить постоянно. Станція швидкої допомоги має свої підрозділи в Мирнограді, Покровську, Селидовому, Новогродівці, Авдіївці, Добропіллі та сусідніх селах і обслуговують ці населені пункти 25 бригад.